Сотні чернівчан зібралися на протести біля облдержадміністрації. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Єгора Подкидишева. Він із нами на прямому зв'язку. Вітаю, Єгоре. Проти чого виступають люди і чого вимагають від місцевої влади? Доброго дня, колеги. Більше 100 людей прийшли на акцію під будівлю Чернівецької обласної державної адміністрації. Вони вимагають, аби в Чернівцях та тих районах області, що віднесли до червоної карантинної зони, дозволили відновити навчання в школах. Батьки привели дітей, ті стоять з плакатами «Ми за очне навчання, ми хочемо до школи». Зауважу, що більшість людей без масок та не дотримуються соціальної дистанції. До учасників акції вийшов голова обласної державної адміністрації. Він розповів, що місцева влада звернулася з листом до Міністерства освіти з проханням дозволити очне навчання в початкових класах. А також попросили уряд переглянути обмеження червоної зони в питанні навчання в школах. Людей така відповідь не влаштувала. Вони вимагають негайно відкрити школи та садочки і далі продовжують мітинг, озвучуючи свої вимоги, і поки що не планують розходитися. Колега. Дякую, Єгоре, за подробиці. Наш кореспондент у Чернівцях Єгор Подкидишев про акцію щодо підтримки очного навчання.